Виконавчий комітет міської ради виніс проект бюджету 2018 на наступну сесію. Дохідна частина склала 8 мільярдів 340 мільйонів гривень, витратна – 8 мільярдів 14 мільйонів гривень. У документі не враховано міжбюджетні трансферти на державні програми соціальної допомоги. Скоротиться й медична субвенція на 21%. Це пов'язано з реформою системи охорони здоров'я. Первинна медична допомога з наступного року фінансуватиметься за державною програмою. Водночас оплату пільг населенню на житлово-комунальні послуги передали місцевим бюджетам. Знову збільшився бюджет розвитку. Объем бюджета развития в данном проекте бюджета предлагается утвердить в размере 2 миллиардов гривен. Если посмотреть динамику, как мы утверждали бюджет развития при формировании бюджета вот на протяжении последних 4 лет, то мы видим, что в 2015 году мы стартовали с показателя чуть меньше 500 миллионов, сегодня мы выходим на 2 миллиарда. Пообъектное распределение бюджета развития предлагается рассмотреть традиционно, как мы это делали в предыдущие годы, на следующей сессии после утверждения в целом бюджета.